«Нафтогаз України» уклав угоду на закупівлю мільйона облігацій внутрішньої держпозики на суму 1 050 000 000 гривень. Залученими коштами планують розрахуватися з російським «Газпромом» за імпортований газ, повідомляє сайт «Наші гроші» з посиланням на вісник державних закупівель. Вартість угоди з «Дельтабанком» Миколи Лагуна становила майже 525,5 мільйонів гривень. З «Фідобанком» Олександра Адарича – близько 522 мільйонів. Зворотній викуп ОВДП призначили на ті ж дати, що й уклали угоди. Цьогоріч «Нафтогаз» провів операції репо на майже 15 мільярдів гривень. Гібридні авто можна ввозити в Україну, не сплачуючи спеціальний податок на імпорт легкових автомобілів. Втім, лише до 28 лютого наступного року. Таке рішення ухвалила міжвідомча комісія з питань міжнародної торгівлі 11 квітня. Йдеться про гібриди, що окрім двигуна внутрішнього згоряння, обладнані електромотором з приводом на колеса. З 13 квітня в Україні почали стягувати збір на імпорт легковиків з об'ємом двигуна від 1000 до 1500 кубічних сантиметрів – майже 6,5%. Від 1500 до 2200 кубічних сантиметрів – ставка близько 13%. Польоти стануть доступнішими. В Україну йдуть нові лоукост-перевізники. З 29 травня іспанська Vueling Airlines почне літати з Барселони в Київ. Цього лоукостера відносять до типу гібридних перевізників, що надають послуги як класичні авіакомпанії. На відміну від Wizz Air, Vueling продає квитки на конкретні місця та надає можливість пересадки у Мадриді. З червня на український ринок повертається італійська Air One. Це вже друга її спроба. Торік дочка Alitalia виконувала рейси з Києва у Мілан та згодом закрила їх. Наразі в Україну літають 4 перевізника, які позиціонують себе як лоукостери. Це Wizz Air, Pegasus Airlines, Air Arabia та Fly Dubai. Найбільший в Україні хімічний концерн «Стирол» порахував втрати за перший квартал. Це 531 мільйон 700 тисяч гривень за міжнародними стандартами фінансової звітності. Торік, як свідчать попередні дані, збитки заводу перевищили 2 мільярди 244 мільйони в національній валюті. Чистий дохід за цей період зріс на 45,5% проти січня-березня минулого року та сягнув майже 2 мільярдів 263 мільйонів гривень. 3 роки тому концерн «Стирол» увійшов до складу «Кемгруп» Дмитра Фірташа. Підприємство – єдиний виробник полістиролів в Україні і один з 4 виробників ударостійкого полістиролу в СНД. Компанія «Овостар Юніон» збільшує виробництво яєць минулого місяця на 23% – до 214 мільйонів штук. Реалізація цього продукту майже не змінилася – це 127 мільйонів яєць. До того ж, їх експорт зріс у 2,5 рази – до 12 мільйонів штук. Середня ціна продажу яєць за перший квартал впала на 2% порівняно з аналогічним періодом минулого року – до 70 копійок за штуку. Станом на кінець березня загальне поголів'я зросло на майже третину – до 4 мільйонів 320 тисяч голів. Серед найближчих планів агрофірми – увести в експлуатацію модернізований елеватор у серпні цього року. Компанію «Овостар Юніон» контролює її гендиректор Борис Біліков та голова ради директорів Віталій Вересенко. Світові фондові ринки відкрили тиждень зростанням. Так, токійський ціновий індекс та Нікей збільшилися у межах 2%. Найбільше додали у ціні папери японських експортерів. Цьому сприяло послаблення курсу єни до долара, що осягнув свого 4-річного мінімуму. Позитивну динаміку продемонстрували і європейські майданчики. На вранішніх торгах британський FTSE 100 додав 0,8%, європейський STOXX 50 та німецький DAX 0,6%. Цей оптимізм передався і українському фондовому ринку, кажуть експерти. Індекс української біржі почав неділю ростом майже на 2%, продовжив підйом від мінімуму, починаючи з октября минулого року. Положительно на ринок повлияла отчетність українських банків по прибилі. На цій неділі очікується отчетність Приватбанка і общий рост котировок фінансового сектора. В противовес їм, після публікування стат даних о уменьшении выработки электроэнергии теряют в капитализации энергетические компании. У Бразилії померла найбагатша жінка країни і найстаріша в світі мільярдерка – Дірсен Наварро де Камарго. Їй було 100 років. Жінка посідала 87-му сходинку у списку мільярдерів світу та 4-ту в Бразилії. Її статки оцінювали на рівні 11,5 мільярдів доларів. Значна частина з них припадає на холдинг Камарго Кореа, який заснував її чоловік ще 1939 року. Свого часу компанія зіграла ключову роль у розвитку інфраструктури бразильської столиці. Нині
Американка Марго Корея працює у 20 країнах світу. Її штат нараховує 60 тисяч працівників. Найбільшими активами холдингу є виробник цементу «Цімпор Цементус де Португал» та «Сан Пауло Алпаргатас», що випускає в'єтнамки. Седани Міцубіші не в попиті. Автовиробник скорочує виробництво на 40% на своєму місцевому заводі Міцушіма. У компанії пояснюють це падінням обсягів експорту та реалізації авто на японському ринку. На підприємстві планують об'єднати 4 існуючих виробничих лінії у 2. В результаті завод випускатиме максимально 350 тисяч седанів щороку проти 600 тисяч, як нині. Також на Міцушімі головним чином випускатимуть міні-автомобілі, адже очікують зростання попиту на них. Загалом виробничі потужності Міцубіші скоротяться на 26% до 700 тисяч авто на рік. Нідерландська корпорація «Філіпс» звітує про зароблене. За перший квартал чистий прибуток фірми скоротився на 11,5% в річному виразі – до 161 мільйона євро. Обсяг продажів за звітний період впав на відсоток порівняно з січнем-березнем торік та становив 5 мільярдів 307 мільйонів євро. У компанії очікують слабкі темпи зростання за перше півріччя. Мовляв, в Європі та США складні ринкові умови. Втім, все ж сподіваються виконати заплановані фінансові показники на 2013 рік. Концерн Royal Philips Electronics – найбільший в Європі виробник побутової техніки. Компанія також випускає електроніку та медичне обладнання.